ділянка трубопровода була побудована в 1969 році, тому терміни експлуатації вже сплив. Я, как резчик, говорю, что резал трубу уже, толщина стенки трубы была менее 2 мм, бывало даже там проваливалась от удара молотка. На даний час проходить реконструкція магістральної теплової мережі, яка знаходиться по вулиці Коцюбинського, від перехрестя вулиці П'ятницька по перехрестя вулиці Мстиславського. Це другий етап першої черги реконструкції магістральних теплових мереж, які проводить фірма «Технова». Останні роки силами цеху теплових мереж фірми «Технова» було знайдено та ліквідовано більше ніж 6 пошкоджень. В період іспитань у нас по дві десь розкопки в год вийшло. Стінка камери 8 мм була. А якщо ми її іспитуємо на 16 кг, вона вже не витримує, виходить розрив і виходить, треба розкопувати і міняти. Демонтуємо старі лотки, вирізаємо старі труби діаметром 300 та на це місце готуємо подушку піщану, прокладаємо поперед ізольовану трубу, завдяки якої зменшуємо теплові втрати в декілька разів. Щоб кусками не міняти, ми проводимо плавну заміну по всього участка плохого. І тим більше увеличуємо діаметр пропускної способності, щоб тягнуло на Рокоссовського більше. Це нам дасть те, що кінцеві споживачі, які підключені до теплопунктів Шевченка 10, Пушкіна 30, Горького 32, вони отримують більш якісну та більше об'єму теплоносія. Зацікавлені в тому, щоб зробити цю роботу якомога швидше. Плануємо прокласти трубопровід до 1 вересня та запустити теплове навантаження споживачам. А траншею та благоустрій цієї місцевості будемо проводити до 20 вересня. Ми плануємо все це закінчити.